це обухівське лісництво. Оце вже в цьому році можна буде зрубувати, давати на новорічну компанію людям, пускай вибирають. Юрій Зідра – лісничий. Показує плантацію, де вирощують сосни – звичайну та кримську. В однаково стоять. От іменно, що сосни, сосна обикновена, сосна кримська – це така культура, вона буде і до марта місяця стояти. Лісничий ділиться, щороку сосна дає приріст від 40 сантиметрів. Тож, аби виростити двометрове дерево, потрібно більш ніж 5 років. Вона вже на наступний рік буде така 2,5 метри, вона здорова, вона не треба тут уже. Пускай вже діти ростуть, хай підростають діти. Від 200 до 600 дерев. Стільки готові віддати в обухівському лісництві на новорічний продаж. Головне, кажуть, аби був попит. До військових дій. Тісна реалізація близько 20 тисяч, то в минулому році ми різко зменшили, це була реалізація 2 тисячі. В цьому році ми плануємо реалізацію 7,5 тисяч. На продаж виставлять ялинки, яким від 5 років. Вони вартуватимуть від 180 до 2400 гривень. Цю беремо, на її місце посадимо маленьку, ця підросте, отака вже буде. Загалом же у Східному лісовому офісі планують висадити 16 мільйонів деревців. Це найбільша кількість за роки незалежності. З отих мільйонів, що ми висадимо, ми приблизно через 4-5 років ми зможемо звідти брати з мільйона, де-то 20-30 тисяч кожен рік ми зможемо брати, не нарушає саму природу, може брати без ущерба для природи стільки ялинок. Лісничі діляться, привозять сосни навіть з Марганцю, де за 3 кілометри видно позиції ворогів. І хоча важко, роблять свою роботу, бо знають задля чого – новорічного настрою та скорішої перемоги. Наталія Богиня, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух. ОПНюз, телеканал відкритий.